Доброго дня, 13.30 на каналі «Поділля Центр», випуск новин. Ми продовжуємо розповідати про події четверга, 31 січня. В студії ведуча Світлана Поробок. Підвали хмельницьких багатоповерхівок розпочали перевіряти рятувальники. Сьогоднішній рейд став першим у цьому році. За словами провідного фахівця Хмельницького міськрайонного управління, головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій Хмельницької області Олександра Сікорського, роблять перевірки для попередження пожеж. Каже, про недоліки попередять управителів муніципальних компаній, які займаються обслуговуванням будинків. Сьогодні ми провели відпрацювання одної з управляючих муніципальних компаній міста, під час якого здійснили обходи підвалів багатоквартирних будинків по вулиці Чкалова, 13, 17 та Курчатова, 1Б, виявили деякі порушення вимог пожежної безпеки, які будуть наголошені керівництву компанії. Під час заходу ми виявили те, що підвальні приміщення захаращуються горючими матеріалами. Питання щодо виділення земельної ділянки під центр реабілітації диких тварин не вирішено. Про це повідомляє заступник Хмельницького міського голови Андрій Бондаренко. Та додає, керівник громадської організації Сергій Пальохін звернувся до влади з проханням виділити земельну ділянку 2 тижні тому. Розгляд такої справи триває місяць. На сьогоднішній день ми не бачимо в межах міста такої земельної ділянки, якби такої площі, щоб її виділити під повноцінний зоопарк. Можливо, це можна буде шукати рішення десь в районі, десь поблизу міста, за межами міста. Але в межах міста це буде зробити фізично дуже складно, враховуючи от ті вимоги. Ну, крім того, є різні думки громадськості щодо взагалі розміщення зоопарків. І думаю, якщо ми запитаємо провідних екологів, там, спеціалістів в галузі, захисту тварин, захисту екології, то у них таке ж буде своя думка щодо взагалі потреби зоопарків в тому чи іншому вигляді. Нагадаю, зоокуточок диких тварин на вулиці Західній Окружній у Хмельницькому може переїхати. Про це каже голова громадської організації «Зоозахист» та директор зооцентру Сергій Пальохін. За його словами, земельну ділянку, яку він орендує, власник хоче продати. За його словами, міській раді кажуть, для переїзду зоокуточку вільної ділянки немає. Якщо її не буде, 72 тварини доведеться приспати. Перший виступ в Україні дасть у Хмельницькій обласній філармонії італійський диригент Лоренцо Кастріота. У супроводі академічного симфонічного оркестру звучатимуть твори Модеста Мусоргського, Петра Чайковського та Отторіно Респігі. Про це розповів художній керівник академічного симфонічного оркестру Хмельницької обласної філармонії Тарас Малик. За його словами, концертна програма звучатиме у п'ятницю 1 лютого о 18:30. Звітна виставка художньої фотографії Хмельницької обласної організації «Спілки фотохудожників України» розпочнеться сьогодні у Хмельницькому музеї-студії фотомистецтва, каже директор Віталій Савін. За його словами, до експозиції долучилося 9 сучасних фотографів із міста та області. Вони презентуватимуть світлини до 180-річчя фотографії. Захід розпочнеться о 15-й годині. Рок, поп, хіп-хоп, акустика та електроніка – таку музичну програму готує організатор всеукраїнського фестивалю «Республіка Фест» Андрій Зоїн у 2019 році. За його словами, на території республіки відбуватимуться екологічні та інклюзивні проекти. Каже, протягом 3 днів гурти зі всієї країни виступатимуть на 3 музичних сценах. За словами організатора, цьогоріч фестиваль розпочнеться 30 серпня та триватиме до 1 вересня. Нагадаю, минулого року фестиваль «Республіка» вперше відбувався на території молодіжного парку в обласному центрі. Андрій Зоїн місце проведення фестивалю «Республіка-2019» поки не оголошує. Дівочі команди Дережнянської дитячо-юнацької спортивної школи завершили перший тур зимового чемпіонату України з пляжного волейболу. На змагання серед спортсменок до 15 років у Первомайськ Харківської області виїжджали 5 команд з Дережні. Тренер відділення волейболу Юзефа Слівінська повідомила результати. Прийняло участь 37 команд. Нашу область представляли 5 команд. І ми маємо непоганий результат, тому що діти наші наймолодші. Ці учасники – це дітки, які народжені 2005 року.
У нас в сімерку зайшло три наші команди, це найкращий результат. Якщо навіть по підсумку брати, наприклад, то тільки команда Чорноморська, команда Первомайського, Сум, а тоді Даражня і четверта Даражня, п'ята Даражня, сьома Даражня. Це так гарно дивитися на підсумкову таблицю. Другий тур змагань відбудеться в Новій Каховці Херсонської області 22-24 лютого. Юзефа Слівінська каже, дівчата до 17 років сьогодні вирушили на другий тур чемпіонату України в Харків. Завтра в них почнуться ігри. За словами тренера з волейболу, перший тур волейболістки відіграли в Кривому Розі Дніпропетровської області. Там змагалося 42 команди. Відбувся перший тур до 17 років, в якому прийняло участь три наших команди. Там було 42 пари зі всієї України. Дівчатка наші були представлені двома суміжними парами. Пара Ковальчук-Чмінь – це Даражня Харків, пара Войтюк-Товстенко – це Даражня Житомир і Чисто Даражня. Чисто Даражня посіла 17 місце. І знову ж таки, дівчатка всі були 2003, а наші всі 2004 року. Тому я рахую, що це непоганий результат серед 44 команд. Дев'ятими стала пара Даражня Житомир – це Войтюк-Товстенко. І четверте місце посіло і виходило в фінал. Ну, зупинилось на четвертому місці Ковальчук-Чміль – це Даражня Харків. Завтра в Красилові стартує клубний чемпіонат України з настільного тенісу серед чоловічих команд Суперліги. Олександр Євтішенков, директор Красилівської дитячо-юнацької спортивної школи, на базі якої відбуватимуться змагання, повідомив, у Суперлізі грають найсильніші тенісисти України з Києва, Львова, Дніпра, Харкова, Луцька, Сум та Бердичева Житомирської області. Хмельницька область на клубному чемпіонаті України не представлена. За словами Олександра Євтішенкова, Красилів уперше приймає змагання національного значення для популяризації виду спорту, оскільки в Красилівській ДЮСШ працює відділення настільного тенісу для юнаків та дівчат. Змагатимуться учасники клубного чемпіонату України за коловою системою впродовж трьох днів. Щодня відбуватиметься три тури. Офіційне відкриття завтра о 10-й годині. Більше новин дивіться в наших вечірніх випусках новин, а я з вами прощаюся. До побачення.